Тимчасово окупованому Мелітополі російські військові захопили два університети. Потім навчальні заклади об'єднали в один, а ректором призначили колаборанта. У минулому старшого викладача Харківського університету внутрішніх справ на прізвище Чуйков. Про це, власне, повідомили співробітники Таврійського агротехнологічного університету. Вони кажуть, що новопризначений керівник – людина пихата та агресивна. Його вже охрестили неврівноваженим нахабою. От такі от люди знаходяться серед нас. Тим не менш, друзі, сподіваємося, що ситуація ця скоро закінчиться з окупацією тимчасовою. Наша влада, наші війська повернуться туди, на ці території, наведуть правильний порядок. Народ там чекає на це, українці чекають на ЗСУ.